Підписання угоди про зону вільної торгівлі між Туреччиною і Україною сприятиме інтенсифікації взаємовигідної двосторонньої економічної співпраці. На цьому наголошували учасники зустрічі у Торгово-промисловій палаті України. Ми плідно співпрацюємо у металургії і АПК, хімії, деревопереробці, туризмі та інших галузях. Зокрема, цього року Туреччину уже відвідали майже 1 мільйон наших співвітчизників. Тамтешній бізнес сьогодні також зацікавлений у створенні спільних підприємств з виробництва сучасних конкурентних товарів. Зараз економічна ситуація у Туреччині поступово стабілізується, тому ми маємо хороші шанси для виведення нашого співробітництва на вищий рівень. Вважаю, що ми можемо довести щорічний двосторонній товарообіг до 20 мільярдів доларів. Можливості для цього у нас є. Вітчизняні компанії готові використовувати передові турецькі технології та досвід ефективного освоєння ними європейського ринку. Своєрідним провідником для нашого бізнесу може стати ТПП України. Вона створила двосторонню ділову раду, яка допомагає підприємцям знайти нових партнерів. А навесні наступного року палата проведе у Києві велику ділову зустріч з представниками тамтешнього бізнесу. Взяти у ній участь можете і ви.